Рашистська брудна маячня щодо брудної бомби. Світ допоможе відновити зруйновану Україну. Як це буде? Нова стара влада Китаю. Світ знову ділиться на два табори. Про це та інше в інформаційно-аналітичній програмі «Насправді». Я її ведучий Анатолій Сірик. Цього тижня країна-агресорка роздмухала маячню навколо того, що нібито Київ створює так звану брудну бомбу. Ці заяви інтерпретували як загрозу використання самою Росією такої бомби проти України. Бо це стиль Росії – звинувачувати Україну у власних злочинах. США попередили, що в разі застосування ядерних компонентів у війні проти України Росія отримає серйозну відповідь. Путін публічно запевнив, що не збирається цього робити. Та чи можна йому вірити? Про це говоримо з відомим військовим аналітиком Валентином Бадраком. Минулого тижня Росія звинувачувала Україну у підриві Каховської ГЕС. Цього тижня до нас почали надходити нові звинувачення в тому, що нібито Україна готує брудну бомбу і готує цю провокацію для того, щоб потім звинуватити в цьому Росію. Розкажіть, що таке ця брудна бомба та чи здатна Україна взагалі її виготовити? Брудна бомба – це передусім ядерне паливо. Я гадаю, що малось на увазі перероблене вже паливо, яке залишки якого є, скажімо, там біля атомної станції, да, там і раніше вони якраз вивозилися саме в Росію. Йдеться про те, щоб фактично упакувати ці залишки цього ядерного палива і потім зробити потужний вибух для того, щоб радіація розійшлася, ну, територіями. І, ну, але піти на такий крок – це можуть лише такі зухвалі терористи, які взагалі ну, ніяк не цінують життя. І для українців на своїй території робити такі речі, ну, це взагалі такого не може взагалі бути. Але росіяни, вони керуються радянською стратегією, бо в радянські часи існували такі плани, та вони, деякі з них були приведені в життя, коли, пам'ятаємо, гідроелектростанцію було порушено і залило, коли відходили радянські війська. Да, тому це питання, власне кажучи, до росіян, які успадкували усі традиції радянщини і які можуть піти, власне, саме на такі кроки, бо саме вони володіють, в них зараз є, вони окупували Запорізьку атомну станцію. Там, біля Запорізької атомної станції, як відомо, там зберігалася частина переробленого, вже відпрацьованого ядерного палива. І це саме те, що вони могли б використати для вчинення такої масової катастрофи і, звісно, ну, звинуватили потім би українців. Але головне, про що ще ми маємо сказати, це навіщо вони це роблять? Вони це роблять для того, щоб у будь-який спосіб уповільнити нарощування оборонного потенціалу України за рахунок отримання західних боєприпасів і технологій. І приємно, що саме сьогодні вранці ми дізналися про черговий пакет допомоги, який якраз містить так звані розумні боєприпаси, боєприпаси для пускових установок «Хаймарс» і далекобійні міни, які на велику відстань викидуються, і у такий спосіб вони роблять протитанкові загородження. Тому, власне кажучи, не спрацювала оця путінська лякалка, нова вигадка, і він ще багато чого буде вигадувати задля того, щоб якось прийти до перемовин і якось відтягнути час, бо його головна мета – це спробувати перезавантажити свій оборонний потенціал до березня-квітня наступного року. От приблизно так це виглядає. Ми також чудово розуміємо, що Росія зазвичай звинувачує інших
у тому, що планує зробити сама. Чи можемо ми говорити про те, що у випадку з цією брудною бомбою відбувалася та ж сама історія? Чи справді Росія могла готувати підрив такої бомби, та чи була вона готова до використання такої бомби? Мені здається, що саме Росія готувалась і готується до такого сценарію і має на увазі саме такий сценарій, як один з багатьох опцій. Ми ж знаємо достовірно, що частина Каховської ГЕС замінована, да? І це якраз свідчення, що Росія готова до таких брудних сценаріїв, до таких, ну, просто терористичних сценаріїв, які пов'язані з масовими катастрофами і знищенням цивільного населення. І це робиться для того, щоб утворити тут хаос і уповільнити просування українських військ. І також ми чули про те, що російські пропагандисти заявляють про те, що цей план з використанням ядерної брудної цієї бомби Україною був зірваний саме завдяки цим от російським ЗМІ, тому що вони підняли так багато шуму, надали розголосу цій темі, і план з підривом цієї бомби був нібито зірваний. Ми знаємо, там навіть телефонував кільком міністрам оборони країн-членів НАТО, поводився, ну, грубо кажучи, як справжній телефонний терорист. То що в цьому випадку сталося? На Росії натисли, і вона відмовилася від цього сценарію? І чи можна вірити в те, що вони відійшли від використання цієї опції? Мені здається, що питання в тому, що в Росії і сама Росія, вона себе скомпрометувала саме в цьому питанні. І тому їй дуже важко тепер застосувати це, бо тепер пильно стежать і іноземні розвідки, і наша розвідка стежить за всім цим питанням. І тому мені здається, що уникнути свідків і свідчень, наприклад, відеофіксації або якихось інших фотофіксацій того, що це робить саме Росія, неможливо. І тому для них це питання ускладнилось, але я б не хотів би казати, що ми абсолютно з цим, так би мовити, що це залишилось в історії. Така загроза є, вона існує і вона буде існувати, як і загроза, скажімо, масованого удару по атомній станції або підриву там атомної станції для того, щоб утворити таку масову катастрофу, ну, або, скажімо, якусь плотину або гідроелектростанцію так само знищити або пошкодити. Тобто від Росії можна очікувати усього, що завгодно. І тому треба тримати пильність і треба єдиний шлях зараз для зміни ситуації – це дотиснути оці угруповання. І якщо українській армії вдасться в цьому році звільнити Херсон і очистити правий берег, то не виключено, що в Росії почнеться незворотня самоліквідація режиму Путіна. От так, така думка. Це був військовий аналітик Валентин Бадрак про ядерні загрози з Кремля. Цього тижня у Берліні відбулася масштабна конференція з відновлення України. На ній президент Володимир Зеленський закликав заснувати фінансовий «Рамштайн» для відновлення зруйнованої російськими військами інфраструктури. Буде фонд відновлення України, наглядова рада якого на 75% складатиметься з представників країн-донорів. Цей план передбачає оперативну відбудову зруйнованих об'єктів соціальної інфраструктури і врахує найкращі сучасні будівельні стандарти. Розмовляємо зі співзасновником громадянської платформи «Нова країна», доктором економічних наук Андрієм Длігачем. Розкажіть, чи можемо ми, аналізуючи підсумки Берлінської конференції з відновлення України, говорити про те, що Україна та міжнародні партнери вже сформулювали єдине бачення по повоєнній відбудові України? Ми можемо констатувати, що ці позиції дуже зблизилися.
Бо тепер ця конфігурація вже враховує і Велику Сімку, і ЄС, і Україну як партнерів формування цієї фінансової координаційної платформи. Якщо в Лугано це переважно було представлення інтересів Європейського Союзу, якщо в Лугано все, що говорили про відновлення, а не про модернізацію, тепер це все суттєво змінилося. Хоча я маю сказати, що є єдине, чого не вистачає, це посилення ролі громадянського суспільства і українських бізнес-спільнот в формуванні плану модернізації відновлення України і подальшої реалізації цього плану. В основі все ж таки лежить координація фінансових зусиль Великої Сімки Європейського Союзу, розуміння того, що відповідати за відновлення має український уряд, і це цілком правильно, але питання того, як забезпечити антикорупційну адженду, порядок денний, щоб реалізувати повноцінно українські інтереси. Ось для цього не вистачає представництва подібній платформі з боку українських бізнес-спільнот і громадянського суспільства. І от ви згадали щойно про модернізацію. Якщо я не помиляюсь, ви у багатьох інтерв'ю, говорячи на тему відновлення і відбудови України, говорите про безальтернативність втілення принципу модернізація, а не реанімація. Можете коротко пояснити, про що саме йдеться? В чому особливість модернізації? Тому що нам не треба відновлювати стару вострадянську інфраструктуру. Нам потрібно будувати нову енергетику, нові залізнодорожні колії, можливо, одразу під стандарти Європейського Союзу. Створювати логістичні нові можливості, коридори, потужності. Нам треба модернізувати державу, яка має стати компактною, сервісною, цифровою максимально, з максимальним аутсорсингом державних функцій, дерегульованою, з проведеним податковими реформами, ліберальною податковою реформою, так, щоб було створено підґрунтя і для знищення корупції, бо саме економічні інструменти можуть вбити українську корупцію. Для цього і розробляється зараз спільно Офісом Президента, Міністерством економіки, громадським сектором ця податкова реформа. А також приватизація, яка теж знищує суттєву частину корупції, зменшення держави в економіці. Все це і є частини тих майбутніх реформ антикорупційних, модернізаційних, які пропонуються Європейському Союзу. Тут головне, щоб Європейський Союз став партнером в цій модернізації, бо для євроінтеграції ми маємо спочатку почистити авгієві конюшні стайні української корупції. Для цього ми маємо певний час не стільки прямувати до синхронізації наших регуляційних норм податкової системи з Європейським Союзом, а спочатку мати трансформаційний період, коли ми вичищаємо старе, готуємо базу для того, щоб далі будувати спільні європейські норми в Україні. От ми розуміємо, що нам потрібні будуть інвестиції не лише приватних інвесторів, як говорять нині деякі посадовці з країн ЄС, а й того ж самого Євросоюзу, він обов'язково до цього має докласти зусиль. Але чи готова сьогодні Європа, Європейський Союз, допомагати нам не лише у збройному протистоянні проти Росії, але й вкладатися фінансово у відбудову України? Тому що результат цієї війни ще на 100% не визначений. Ви знаєте, нам дуже повезло з тими лідерами, які на поточний момент в ЄС. Вони послідовно відстоюють ідею і воєнної допомоги, і економічної допомоги. Я маю на увазі Шарля Мішеля і пані Урсулу фон дер Ляйнен, і президентів країн наших партнерів, і Польщі, і багатьох країн, насправді, Європи. Подивіться, як зараз проукраїнськи виглядає риторика і пана Шольца, і пана Макрона. Мені здається, що той злам в розумінні європейському вже настав. І хоча Сполучені Штати Америки все ще залишаються основним нашим партнером в економічному сенсі, навіть в воєнному, саме Сполучені Штати Америки надають найбільшу допомогу Україні, але домовленість про 1,5 мільярда євро щомісячно макрофінансової допомоги, розморожування тих обіцяної цієї фінансової допомоги, яка була з боку Європейського Союзу, була фактично приторможена через
внутрішні узгодження в Європейському Союзі. Ми знаємо, що Європейський Союз дуже повільно ухвалює багато рішень. Але, здається, тепер вже все, цю дамбу прорвано, і фінансова допомога Україні буде надходити системніше і швидше. Так само це саме стосується і Міжнародного фінансового валютного фонду. І що я хочу тут ще сказати, що велику надію я покладаю на систематизацію роботи цієї платформи, фінансової платформи, бо фінансувати українське відновлення можливо не лише за гранти Сполучених Штатів Америки, Великої Сімки і Європейського Союзу, але і за приватні інвестиції, інвестиції Європейського інвестиційного банку і ЄБРР, через політичні рішення щодо російських активів, прямі іноземні інвестиції, партнерство, капітал, який заходитиме в Україну, і, власне, українські інвестиції в свою економіку, це також важливо. І тут велику надію я покладаю на страхування інвестицій, на той процес, який вже пішов з агенцією МІГА, яка, власне, відповідатиме за страхування воєнних ризиків в Україні. І ще одне таке запитання. Чи маємо ми розуміння, як заявив у своєму зверненні до учасників конференції президент України Володимир Зеленський, і це ж саме підтвердив, власне, Олаф Шольц, що європейці інвестують у майбутнього члена Євросоюзу? І чи вдасться нам подолати опір тих країн, які бачать в Україні реального економічного конкурента? Тут, до прикладу, можна згадати ті ж протести аграріїв проти преференцій для української агропродукції. Ви знаєте, з одного боку, звичайно, індустріальні проблеми залишаються з нашими країнами-сусідами, і ми бачимо поруч з цією шаленою допомогою, просто надвеликою допомогою, яку зараз надає Польща Україні, що також є і незадоволення польського бізнесу від присутності українського бізнесу в Польщі і від тих преференцій, які він отримав. Але якщо подивитися, як кажуть, з helicopter view, з висоти на цю ситуацію, то українська економіка мізерна порівняно до Європейського Союзу. Це просто неспівмірно те, що маємо ми, і те, що має Європейський Союз і Польща. Польська економіка в шестеро більше за українську, а в цілому вся економіка Європейського Союзу в 100 разів більше. Тут звичайно, не може бути мови про те, що економічне відкриття європейського ринку для українського бізнесу, воно призведе до економічних проблем в Європі. Все навпаки. Україна стає next big thing, новою великою ідеєю, можливістю для Європи, як країни європейського бізнесу. Європа сама шукає відповіді, багато відповідей знаходяться в Україні. Це відповіді на безпеку, питання безпеки, на модернізацію. Так само і Європа потребує модернізації, в тому числі в системі бюрократичній, в системі в розумінні громадянського суспільства, в системі стабільності, в постачання і взагалі генерації електричної енергії. Все це може бути відповіді на все це може бути знайдено в Україні і з Україною спільно. Тому я переконаний, що Україна стане великим потенціалом і великою можливістю для Європейського Союзу. І відповідно, і уряди країн будуть давати можливості українському бізнесу, допомагаючи в тому числі і власному бізнесу вистояти в цих викликах. Це був економічний експерт Андрій Длігач про відбудову зруйнованої інфраструктури України. Сі Цзіньпінь залишиться при владі у Китаї ще на 5 років. Те, що відбулося в Китаї, відкриває сторінку історії, в якій світ знову ділитиметься на два антагоністичні табори – демократії і авторитаризму. Так вважає автор аналітичної публікації в «Укрінформі» і гість нашої студії – журналіст Мирослав Ліскович. Третій строк Сі Цзіньпіня. Як це вплине на світ та Україну? Сі Цзіньпіня нещодавно втретє було обрано на посаду генерального секретаря Компартії Китаю. Всі говорять про те, що це безпрецедентна подія, абсолютно явище, якого давненько не бувало вже в самому Китаї, зокрема. Що означає це призначення, які його наслідки для України і глобально?
Ну, давайте, перш за все, про оце безпрецедентність цього його обнуління. Чому обнуління? Я би хотів, ну, в принципі, прив'язати це до того, що відбулося в Росії. От там зміни були в Конституцію, Путін, перший термін, і знову, як то кажуть, опять панове, як то кажуть. Тут сталася дуже схожа ситуація. В 18-му році там відбулися зміни в законодавстві, так як, ну, простіше кажучи, так для наших там слухачів. І в 2022 році пленум ЦК і Сі Цзіньпінь втретє. Це, в принципі, ну, вважають його, ну, не надто законним це рішення. Раніше, ну, ніхто подібним чином третій термін підряд не обирався. Сі Цзіньпіню це вдалося. Його зараз називають новим Мао Цзедуном. От навіть я тобі скажу, чому його називають Мао Цзедуном. Це буквально всі світові ЗМІ про це пишуть, що обсяг влади, який він на сьогодні сконцентрував в своїх руках, ну, він не порівняний, по суті, ні з чим. Тим, що було в сучасному Китаї. Чому? Тому що армія, партія і вся країна, по суті, в його руках. Всі нові члени його партії, він оновив повністю склад своєї партії. Сім нових членів, лоялістів, прихильників його. По суті, вони під його такою міцною рукою. Що скаже Сі, те й вони будуть виконувати. Ти навіть пам'ятаєш цей випадок з виводом попередника Сі. Зали, по кадрах було видно, що він не хотів йти. Там вже почали різні журналісти придумувати, видумувати, може, в нього здоров'я погіршилося. Але судячи з того, як він рвався до Сі, це означало, що він був незгідний з цим рішенням. Тобто він просто усуває своїх політичних конкурентів. Так, і оцей кадр, чому він попав в світову пресу, і чому це відео попало, Сі хотів подати сигнал цьому світу, що я прийшов втретє, але нібито вперше, і я тут надовго. Тобто 5 років Сі точно не буде, він буде більше. Він може бути і 10, і скільки в нього здоров'я вистачить, якщо чесно сказати. Тобто фактично ми, проводячи паралель з Росією, можемо отримати ще одного автократа, який буде при владі. Ну, дивися, тут паралель з Росією в цьому контексті так, але Китай сильніший від Росії. В Китаї інші є плани щодо майбутнього світу. Росія в тому світі це буде такий міньйон Китаю. От, а на арену виходять два такі гравці: це Сполучені Штати і Китай. От Китай бачить таке майбутнє. І от якщо говорити загалом більш глобально, то які наслідки від цього переобрання для глобальної політичної карти? Ну, дивися, якщо дивитися на захід і схід, тобто Азію і Європу зі Сполученими Штатами, то виходить такий стикається лобидва. От, китайський лоб, якщо так можна сказати, і лоб оцього колективного заходу, як я люблю називати. Китай буде посилювати свою риторику, щонайменше на сьогодні. Китай буде ставати могутнішим, і в нього в планах, в принципі, зайняти лідерство світове. Чи буде він йти на якусь конфронтацію відкриту? Я думаю, що ні. Хоча, знову ж таки, зацитую тобі декілька видань, які якось окреслюють майбутнє Китаю після цього обрання. Це от небезпечно, це пише Sky News, британське видання. Правлінню Сі Цзіньпіна не видно кінця. От, ну, це показовий заголовок, тому що, ну, підкреслює, що не 5, а 10, а то й більше років буде подібна ситуація. Потім Associated Press пише, що світ стикається з напругою в відносинах з Китаєм через третій термін Сі Цзіньпіня. Ну і нарешті американці, ну, це цікаво, їхню думку, це ABC News. Боротьба за владу в Тихоокеанському регіоні між Китаєм і Сполученими Штатами може загостритися після того, як Сі було переобрано. Тобто, от вже є такі, окреслюються майбутні перспективи. Чи можна говорити про те, що ризик військового конфлікту зріс після цього? Так, дивися, я про це, в принципі, писав у своєму матеріалі. От, ну, назва, по суті, одноіменна, така, як є, переобрання Сі, що чекає на світ і Україну, зокрема. От, і наші коментатори українські, вони абсолютно солідарні з тим, що пише світова преса і світові експерти коментують. Ось дивись, наприклад, не буду, ну, конкретизувати хто, але виділю два таких моменти. Перший момент, що Сі єднає під своїм прапором інші диктатури і поведе їх на боротьбу з демократіями. І друга така теза, поки Сі при владі, світ чекають війни, турбулентності, нестабільність і постійна боротьба. Я погоджуюся з цим.
Так, але я вважаю, що це станеться не сьогодні і не завтра. Можливо, навіть не через рік і не через два. Тому що в Китаї складна ситуація економічна. Ковід приніс для Китаю дуже багато бід в економічному плані. А ставати, як то кажуть, в позу і висувати якісь свої вимоги, або йти, як то, лізти на рожон проти всього світу, Китай зараз не буде, бо західні ринки. Для нього це важливо, це для нього надважливо. Західні технології. Так, звісно, Китай буде посилювати свою риторику, але на цьому поки що, я вважаю особисто, на цьому все закінчиться. Чи може бути якісь моменти відносно Тайваню? Так. Коли це буде? Чесно, я не можу сказати, бо ця тема, вона вже, по суті, йде не один рік. Звісно, але так. Китай свою риторику швидше за все буде загострювати і підвищувати градус цього протистояння. Тому що, як я вже казав, він хоче бути на першому, на другому місці, як йому вийде, але ти не менш буде два гегемони в світі, це Сполучені Штати і Китай. Штати, в принципі, зараз вони є лідерами світового порядку, такими міжнародними адвокатами демократії, а Китай – це інша сторона, це автократія. От і вони будуть між собою конкурувати. Тобто ми входимо в епоху боротьби демократії проти автократії. Біполярний світ, по суті, такий в нас на горизонті. Чи буде там Росія? Я вже ще раз кажу, Росія буде там, але в якості міньйона Китаю. Звісно, якщо Росія доживе в тому вигляді, якому вона є зараз. Тому що процеси можуть бути різні і невигідні для Китаю в тому числі. А якщо говорити про місце України і вплив на Україну цих процесів, якими вони можуть бути? Що для нас це означає? Дивися, Китай, по суті, від 24 лютого і попередньо, ще нагадаю, до 24 лютого, що було, Путін їздив до Сі Цзіньпіня, вони говорили, Путін повернувся. Мені здається, що оце весь період, олімпіадний період, якщо ти пам'ятаєш, початку року, Сі йому сказав, давай, нехай завершиться олімпіада, потім побачимо. В принципі, так і сталося. Олімпіада завершилась 24 числа. Я думаю, з легкої руки Сі Цзіньпіня також це відбулося. Він не заборонив йому, і він його не підштовхував. Він просто сказав, дій як хочеш. Тобто дав добро. І от почалося. Яка була позиція Китаю весь цей період? Ми знаємо. Нейтральна, так як то пробігти між крапельками. В Радбезі ООН, коли піднімалося питання українське, Китай, в принципі, або був абсолютно нейтральний, не підтримував ініціативи, або був проти. В принципі, це нормальна позиція Китаю відносно України, відносно того всього, що відбувається. Враховуючи ще торгово-економічні зв'язки Китаю і Росії, постачання Але газу. Дивися, економіка Китаю на Росії вона заточена не надто сильно. Тим не менш, Китай буде використовувати Росію. Це ресурс. Зараз Росія в складному становищі, викачувати все, що тільки можна, для Китаю це вигідно. Це, знаєш, як купити лотерейний квиток, абсолютно виграшний, відразу виграшний. І так, але дивися, тут що ще дуже цікаво, мені симпатизує думка, я її також підтримую, що Китаю це війна частково вигідна. Чому? Бо, як вже сказав, ринки західні, Китай від них залежить. Так. І він буде дотримуватись нейтральної позиції відносно України. Він буде підтримувати суверенітет України. Він буде казати, що Крим – це Україна. Тобто він буде говорити те, що його, так би мовити, західним партнерам вигідно. Тобто от Китай… Дипломатія. Така дипломатія. Ворожа, войовнича дипломатія. Всі знають, хто такий Китай і так далі. Але щодо Росії, він, звісно, буде казати, що санкції ми не схвалюємо, санкції – це погано, ми їх не підтримуємо. Так, звісно, оце НАТО – це зло. Вони постійно підтримують, тому що це автократи. Вони мають єднатися під одним прапором. І не може бути так. Тому він отак буде, таку от позицію зберігати. Чи посилить він свій, як це сказати, допомогу Росії в збройному, економічному плані? Сказати не можу. Мені здається, що цього треба очікувати, але знову ж таки в перспективі. Так. Як би відреагував Китай, припустимо, якби Росія ухвалила рішення про застосування ядерної зброї? Я думаю, що для Китаю це було би неприйнятно.
Китай виступає проти застосування ядерної зброї, і навіть оця ситуація з брудною бомбою. Ну, смішна ситуація, що його, по суті, отримав новий статус на сьогодні. Він був терористом людським, який вбивав людей, зараз він телефонний терорист. Отак його можна назвати. Він дзвонить всім підряд. Дзвонить, знаєш, як то оці такі шахраї, алло? А це Приватбанк або ще щось там. Назвіть номер карточки. Отак Шойгу виглядає на сьогодні. Він дзвонить всім лідерам світовим і каже, що Україна застосує брудну бомбу. Але ж всі вже розуміють, і про що мова. Коли його під три чорти, вибач, мені послали лідери Заходу, він буквально 26 жовтня зателефонував Індії, міністру оборони Індії і Китаю. Ну, індієць йому так дипломатично сказав, рухайся в сторону свого корабля. От, для нас це неприємно застосування ядерної зброї, а Китай поки що, ну, я не чув його позицію, тим не менше вважаю, що це буде проти. Абсолютно проти будь-яких таких посилень. З іншої сторони, знаєш, якщо Росія, сильна така країна, як вона вважалася, друга армія світу, не може перемогти Україну звичайною зброєю, не може перемогти Україну з допомогою іранських дронів і, можливо, ракет, для Китаю Росія буде виглядати, ну, в такому світлі, знаєш, лузерів. А тут ще брудну бомбу. Ну, вибачте, хлопці, відсторонюємось від вас. Вони не захочуть мати з ними справу відкрито. Дякую. Так, нема за що. І, знаєш, ті, що ще не читали, там вийшов матеріал, він буквально був трішки раніше. Раджу почитати матеріал, там є багато різних думок цікавих на Укрінформі, стаття наша. І можна зрозуміти всю суть, до чого це все йде. Бо в двох словах, тако з тобою в розмові, це звичайно класно, але там є думки і західних експертів, і наших експертів, плюс така трендова оцінка західних ЗМІ. Це був Мирослав Ліскович. Про те, чого чекати від нової старої влади Китаю. Як живуть українці без світла? Чому фейк росіян про брудну бомбу не прижився у світі? Та чим топити пічку, якщо немає дрів під рукою? Розкаже наша експертка із соцмереж Ольга Лісовська. Українці та українки, вітаємо вас із тим, що ви нас дивитеся. Отже, ви із тих щасливчиків, хто має зараз світло та інтернет. Україна потроху звикає до економії електроенергії та віялових відключень. Тож усі одночасно отримали гнучкий робочий графік, бо працюємо, коли є світло і заряд акумуляторів. Планування робочого часу стає такою ж божевільною і непередбачуваною справою, як і гадання на картах Таро або гороскоп. Схоже, що єдине правило з віяловими відключеннями, яке діє, це те, що світло вимкнуть у найбільш незручний момент. А також, що сусідній будинок завжди освітлений більше, ніж твій. Друзі, нагадуємо, у цей час, коли зменшили освітлення на вулицях, важливо бути помітними для водіїв. Носіть світловідбивні елементи – флікери, браслети чи брелочки, одяг з такими властивостями або ліхтарики, коли йдете темними вулицями. Колір одягу теж може впливати на вашу видимість. Але незалежно від того, як сьогодні у вас, хоч в око стрель чи хоч голки збирай, все одно краще так, ніж на Росії. Там, до речі, почали поширювати фейк про нібито підготовку Україною брудної бомби. І це неймовірно образило українців. Бомба в українців може бути тільки чиста та охайна. У крайньому разі ми її помиємо. Нічого, помиємо, не плач. Успокойся. І наостанок є хороша новина. Не схоже, що цієї зими ми змерзнемо. По-перше, Український гідрометцентр опублікував імовірний сценарій розвитку погодних умов на цю зиму в Україні та обіцяє, що узимку морози не будуть тривалими. А по-друге, українці завжди мають чим топити каміни та печі. Ось це камін. Російські книжки.
А, дуже гарно на розпал. Ми продовжуємо тримати вас у курсі подій в режимі реального часу, а тому підписуйтесь на наш Телеграм, Фейсбук та Твіттер. До нових зустрічей! Тримаємо стрій і нехай у всіх оселях незабаром горітиме світло. Час спорту. Про матчі українських клубів у Єврокубках, звитяги Ольги Харлан і стан справ нашої збірної України зі стрільби. Дивіться у нашій спортивній рубриці від Діани Кондратюк. Вітаю, друзі! Українські клуби зіграли свої чергові матчі у Єврокубках і нам точно є про що вам розповісти. «Шахтар» продовжує феєрити у Лізі чемпіонів. Гірники зіграли у нічию із «Селтіком» 1-1. І як мінімум забезпечили собі плей-офф Ліги Європи весною. У складі українців відзначився неперевершений Михайло Мудрик. Михайло міг також додати до свого активу ще й результативний пас, але Данило Сікан вирішив по-іншому і не влучив у порожні ворота. Після 5 турів «Шахтар» посідає третю сходинку групи F і має шанс зачепитися за Лігу чемпіонів. Попереду них Лейпциг, у якого 9 очок, а очолює групу мадридський «Реал». У них 10 пунктів. Вітати «Динамо» особливо немає і з чим. Підопічні Мірчі Луческу у результативному матчі зіграли у нічию із кіпрським «АЕКом» 3-3. Після голу Ваната кияни отримали 3 м'ячі. На щастя, Денис Гарма зібрався із думками і забив двічі у кінці зустрічі. Але після 5 турів «Динамо» посідає останню сходинку квартету «Б» із 1 пунктом в активі. Очолює групу «Фенербахче», у них 11 очок. У «Рена» теж 11, але у французів гірші показники у очних зустрічах команд. На відміну від «Динамо», свої справи вирішив «Дніпро-1». Підопічні Кучера мінімально здолали «Аполлон» і гарантували собі місце у плей-офф Ліги конференцій. Очолює групу нідерландський «АЗ Алкмар». Другими йдуть українці, третю і четверту сходинку займають «Аполлон» і «Вадуц» відповідно. Далі трішки про фехтування. Тут без інтриг. Зіркова Ольга Харлан стала дворазовою чемпіонкою України. Із міркувань безпеки змагання проходили у Львові. У Каїрі тим часом завершився чемпіонат світу із кульової стрільби. Україні є чим пишатися. Національна збірна здобула аж 9 медалей, зокрема 3 золота. Про те, чи задоволені у штабі збірної своїм результатом, ситуацією із олімпійськими ліцензіями і плани на майбутнє, нам розповість президент Федерації стрільби України Олег Волков. Пане Олеже, рада вас бачити. По-перше, хотілося б привітати із блискучим результатом команди на чемпіонаті світу. Власне, ви як президент Федерації, чи задоволені цим результатом на 100%? Так. Ну, перш за все, дякую за таку оцінку, блискучий результат. Я з вами абсолютно згоден, це дійсно прекрасний результат, враховуючи умови, важкі умови, коли наша команда готувалася в незвичних таких військових складних умовах. І я вважаю, що увійти в десятку кращих на чемпіонаті світу 88 країн. Ми зайняли, ну, в залежності там від остаточної оцінки, 4-5-6 місце. Тобто, безумовно, увійшли в десятку кращих команд світу зі стрільби. Це для нас і приємно, важливо. Крім того, хочу сказати, що 9 медалей, 3 золотих, 3 срібних, 3 бронзових, 2 ліцензії. Ну, це ідеальний варіант. Можна було би покращити. Ну, як завжди, для перфекціоністів все начебто добре, а можна ще краще. От я завжди прибічник того, щоб завжди була планка трошки вище піднята, ніж треба. Якщо все ж таки от підіймати планку і говорити про результати, хто із збірної вразив вас найбільше на цьому чемпіонаті? Тут є, скажімо так, я про вразив я не буду казати. Я буду казати, чим задоволений, чим не задоволений, де можна було, де ми очікували позитивні результати, де трошки не очікували. Ну, по-перше, прекрасний результат Сергій Куліш.
після його такої прикрої помилки на Олімпіаді. Сергій Куліш виконав своє завдання, реабілітувався за свою прикру помилку в Японії. Він прекрасно виступив з великим відривом в своєму коронному номері стрільба з гвинтівки малокаліберної з трьох положень. Відірвався, заслужено завоював золоту медаль, так як і належало. Павло Коростельов, прекрасний результат, 4 медалі, ну що можна було б ще? Єдине, чого не вистачає, золота. Золота, індивідуального золота. Він мав, він, в принципі, він це заслуговує і мав би його мати. Це такі нормальні речі. Даша Шитко поновилася, вона з Херсону переїхала після окупації Херсону. Їй було дуже тяжко. Тим не менше, вона поновилася в формі в парі, але вони завоювали медаль. Це теж дуже приємно. Потім Лена Костєвич, на жаль, тут вона нас трохи підвела. Я думаю, що з об'єктивних причин ми дуже сподіваємося про те, що все ж таки прийде час і вона своє візьме і свою ліцензію, і свою олімпійську медаль. Ми на це дуже сподіваємося. Що сталося, будемо розбиратися. Це справа тренерського штабу. З нею будемо розмовляти, подивимося. Всі інші виступили так, як ми очікували. Тобто все добре. Єдине, що не вистачало нам ще однієї ліцензії жіночої, ну, Лена Костєвич, те, що я казав. Ми були впевнені, що вона отримає, а в даному випадку щось не вийшло. Нічого, виправимо, час є ще. Розкажіть, де зараз базується команда? Чи кожен спортсмен тренується окремо в окремій країні? Да, це фактично оце та складність, яку ми маємо для команд. Ну от я, наприклад, бачаю не зовсім вдалий, ну я неочікуваний виступ Ліни Костєвичі за того, що вона індивідуально тренувалася не разом з командою і фактично втратила цей командний дух, командний настрій, і фактично вона тренувалася індивідуально. Вся команда тренувалася, ну, тут в Україні ми покращуємо нашу сьогоднішню олімпійську базу підготовки. Це Вінницька база «Динамо», яка стала олімпійською базою підготовки, де зараз ми проводимо роботи, доводимо цю базу до міжнародних стандартів, до речі, завдячуючи Національному олімпійському комітету, Фонду солідарності, які нам виділили кошти на те, щоб ми в цей складний час все ж таки відновили базу. До речі, хочу сказати, що ну, мені здається, що я не помилюсь, я боюсь, я завжди тут колеги, президенти інших федерацій можуть інакше якось відреагувати. Мені здається, що ми єдина федерація, єдиний вид спорту, як не дивно, стрільба, яка сьогодні конче необхідна. Ми не маємо сучасної бази підготовки таку, де ми могли б приймати міжнародні змагання. Ну, я розумію, під час війни ні, але теоретично, якби все було добре, у нас такої бази нема. Я думаю, що це єдиний вид спорту. А наша база потребує особливих умов. Власне, до Олімпійських ігор у Парижі залишилось не так багато часу. Збірна із стрільби стабільно привозить медалі з Олімпіад. От, власне, якщо вже забігати наперед на ігри у Парижі, чи можна цього разу очікувати ще більше медалей від нашої команди, ніж зазвичай? Значить, давайте я так кладу. По-перше, я сплюну через плече, коли скажу, що ми кожен раз приводимо медалі. Ми хочемо так і далі продовжувати цю прекрасну традицію. От, а з приводу кількості медалей. Розумієте, в чому справа? От система відбору на Олімпійські ігри для нашого виду спорту полягає в тому, що в виді спорту за оці півтора року до Олімпіади відбираються найвищі з найвищими результатами стрільці. Тобто всі вони найкращі в світі. Коли приїжджають на Олімпіаду, найголовніше – це увійти до фіналу, тобто стати вісімку кращих саме на Олімпіаді. А далі всі результати обнулюються, і вісімка починає стріляти з нуля. Причому там
ймовірність вилетіти або зайняти перше місце практично однака. От я хочу нагадати результат цього чемпіонату світу Сергія Куліша. Він не попав до фіналу із-за 1/10. Восьме місце, і в нього було на 1/10 менше. 1/10 – це похибка електронної мішені. І він з таким же успіхом мав би попасти туди. Якби він попав, я абсолютно впевнений, при сьогоднішньому його стані підготовки він би і там завоював золоту медаль. Ну, принаймні, медаль, скажімо так. А тим не менше, йому прийшлося очікувати дистанції 50 метрів з малокаліберної гвинтівки. От. Так що ми ставимо завдання перед нашими олімпійцями увійти до фіналу. А фінал – це вже як Господь Бог, як карта ляже. Президент Федерації стрільби України Олег Волков був гостем нашої програми. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Бережіть себе, любіть спорт та вірте у Збройні Сили України. І на завершення традиційно на «Подумати кіно». Є такий вираз «все встигнути». Щодня ми маємо безліч справ, купу клопотів і намагаємось все встигнути. Але у перегонах із часом іноді з того все випадає щось важливе або ж навіть найважливіше. Дивимось. Режисер Михайло Іллєнко. Голос. Шановні покупці, не забувайте свої речі у нашій камері схову. Мама, а ми українці? Українці. А чому ж ми російським голосом говоримо? Я гречку забула. Сиди здесь, никуда не уходи. Угу. Ганусю, послухай, Ганусю. Твоя мама не їсть гречку. Твоя бабуся не їсть гречку. Твій кіт Санчо теж не їсть гречку. Для кого? Вас чотирьох мама купує гречку. Мама, я не люблю гречку. Наш тато любить гречку. А може я ще раз спробую? Тато повернеться, а я вже люблю гречку. Тримай міцно.
Отже, не забувайте про те важливе, що могло випасти з переліку нагальних справ, або навіть найважливіше. І хай нагадаю вам про це чийсь голос. Сторонньої людини чи ваш власний, внутрішній. Головне – нагадає. З вами був Анатолій Сірик та команда «Насправді». Анатолій, чекайте. Анатолій, все? Важко? Це теж правда. Це ювілейний випуск. Ну, от ви бачите, та, в яких умовах я працюю. Ну, от скажіть, це от нормально, так? Це просто...